В господарстві села Копачівка Деражнянського району від понад 400 корів щодня доять більше 8 тонн молока. Якість його найвища, і тут відіграють роль не тільки корми, а й технології. Молоко великої якості, то, що воно доїльний зал чистий, воно непосередньо одразу йде звід корови і одразу в холодильний танкер. Самий коротший путь, який є, з доїльного залу до танкера. Усі дані про кожну корову та вміст молоці, жирів, білків та інші показники спеціаліст одразу бачить на моніторі. І стверджує, таке молоко не потребує пастеризації, а заготовачі за таку сировину ладні їхати тисячі кілометрів. Купують же копачівське молоко, з якого виготовляють тверді сири, за 8 з хвостиком гривень. Може і небагато, проте його собівартість в цьому господарстві складає 3 гривні з половиною. 3 роки тому в цьому товаристві було 600 корів – м'ясних і молочних. І вже тоді було зрозуміло, що м'ясне скотарство стає збитковим. Тому вирішено було займатися тільки молочним скотарством. Для цього були потрібні великі зміни, було витрачено чимало грошей, але це вже окупилося. Щоб перепрофілювати тваринницькі комплекси суто для молочного скотарства та збудувати і обладнати десятки інших приміщень, пішли мільйони, каже директор. Зате тепер усе на фермах механізовано, автоматизовано, чисто і до ладу. Реконструкція. Чи виправдає вона себе, ну, скажімо, років хоча б за 10? Та ви що? Вона за 3 роки вже почти оправдала. Тільки цим молоком, що ми вже додавали 1000 тонн молока, з тим, що молоко сьогодні низької вартості, ми вже оправдали. Великі витрати на зарплатні працівників ніяк не позначилися. Навпаки, заробляти почали навіть трохи більше. Нормальна зарплата, я сказав би, прилічна зарплата, так, щоб в селі і жити, і отримувати таку зарплату – це дуже хорошо. Реконструкцію провадили своїми силами і обіговими коштами, без жодних банківських позик. У Копачівці дивуються, чому сільське господарство вважають приреченим, без дотацій та інших допомог. Адже треба лише розважливо господарювати. Виробництвом треба займатися. От ми займаємося свого виробництва, виробляємо багато продукції. От ми хочемо, щоб не за рахунок когось, а за рахунок того, що ми організуємо роботу, одержуємо результати добрі, ми хочемо жити від цього краще. Об'єктивних причин для здорожчання молочки в Копачівці не бачать, хіба одну. Нас один одного обманює. Знаєте що? Кожен хоче один на одного. У нас виробництва нема, у нас не будують ферми, у нас не роблять все, у нас тільки так. Взяв і чим подорожче продати, один одного обманути і все. Не може такого бути в країні, колись ми скаменемося. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Деражнянського району для інформаційного випуску.